Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади прибули на навчально-тренувальну базу. Зараз, увага, розбиваємося на три групи. Перша група на заходи безпеки, друга група на медицину, третя група на розборку-зборку. Кроком рушу. Військовим проводять інструктаж з техніки безпеки. На цій навчальній точці військові проводять збір та розбір автомата АК-47. Розборка автомата взагалі-то вдосконалюється для того, щоб в будь-якому бою можна було якомога швидше його розібрати, усунути недоліки. Ну, по затинанню, заклинанню буває, що зажимає гільзу, зброя, ну, під час бою може впасти пісок. Не зважайте на те, що ми артилеристи, ми зобов'язані вільно користуватися такою зброєю. Військовослужбовець Оксана Білик проводить навчання з тактичної медицини. Поранення, оскольчасте поранення, буває кульове поранення. У зоні ми питаємося, як тебе звати, як ти називаєшся. Дивимося, підходимо до людини, дивимося, чи першу чашу, чи людина жива. На стегновій артерії ми джгут накладаємо до повного його, відповідно, натягнення. Четверо людей відносять людину у зону укриття, відповідно, на 30 метрів. Джгут накладається на 2 години, попускається у зимовий період через годину часу. Кроком руш! Ця група займається на вогневому рубежі. Солдат, підманка до стрільби готова. Так, увага в поле, мішені бачите? Бачимо. Вогонь! За стрільбою з пункту дистанційного управління слідкує військовослужбовець Микола Бойчук. У нас виставляється 2 напрямки. У кожному напрямку ми виставляємо по одній мішені. У нас є 6 мішень. Ми виставляємо, наприклад, перші ці. Тут нам, якщо влучили, показується червоний хрестик, ми виставляємо другу напрямок. Солдат Кузьменко стрільбу закінчив. Кожен військовослужбовець повинен гарно володіти зброєю для того, щоб бути готовими до надзвичайних якихось подій. Я сама родом з Луганщини, і я хочу, щоб наш час став набагато кращим. Незважаючи на те, що військова частина є артилерійська, але кожен військовослужбовець повинен бути підготовлений у різних напрямках. І тому, згідно плану бойової підготовки на 2018 рік, у нас проводиться здача заліків, де кожен показує свої результати. Це з фізичної підготовки, вогневої, це теоретичні знання. В кінцевому результаті кожен отримає оцінку і буде складена загальна відомість, де буде виставлено загальний бал підготовки особового складу Тернопільської військової частини. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.